Давай, зачувай. Ладно. Ещё я. Отлично. Давай. Пусть не хватит. Чубун Кирило. І зайняв перше місце. Чубун світу бойовій категорії 65-70 кг. Шуманський Роман зайняв друге місце. На борт запрошується Шульга, Ростислав, Пельман, Даніель. Готуються Сініша, Кирило, Капліч, Євгеній. Отлично! Ще один бал вибора Демченка Володимир. Рахунок 2-1. Вова, давай! Забрав сили! Вова, колено! Вова, колено готов! Давай! Вова, рука пешки! Вова, левая рука на пешке, да! Так стоим! Да! Отлично! Работаем быстро! Вова, дальше, дальше ручки! Зараз зустрічі 10 секунд. Підтримаємо спортсменів. Работа! Дуже запекла боротьба. Сінішу Кирила, Капріч, Євгеній. Віталій Кривий, категорія 70-75 кг. Рішення суддів. Коломієць Ростислав Яковлєв. Рахунком 2-1 переміг Тимченко Володимир. Україна. На хор запрошується Клименко Влад, Косюк Микола.